хурму віргінську найкраще пересаджувати навесні, або якщо вам потрібно її посадити восени, то потрібно обирати саджанці з добре розвиненою кореневою системою. На зиму можна укрити або матами, або неконтактно геотекстилем, тому що в першу зиму вони можуть трошки підмерзти, але в наступні роки рослина абсолютно безпроблемна. Хурма віргінська не вибаглива до ґрунтів, вона добре росте на суглинках, тому при посадці ви можете, якщо у вас піски, заправити яму луговою землею, більш важкою, щоб вона утримувала вологу. При висадці хурму потрібно пролити. Універсальна норма для поливу дерев – це 60 літрів на 1 метр квадратний. Тобто ви, коли висаджуєте дерево, ви робите лунку з бортиками. Якщо це метрова лунка, то у вас виходить площа лунки 3 метри. Тобто на одне велике дерево ви маєте вилити 180 літрів. Тоді дерево гарантовано приживеться і буде чудово рости. Якщо дотримуватись норм, то у вас люба рослина, любе дерево, навіть якщо це якийсь крупномір, вже доросле дерево, 4-5-річне, воно чудово приживеться. Ну, якщо там однорічна маленька рослина, то можна обійтися трьома відрами. Але якщо ви вилити на неї 6 відер, то ґрунт краще промочиться, просочиться, надовше його вистачить. Як і для будь-якої культури можна внести перегній. Мінеральні добрива краще вносити через місяць після посадки, бо одразу після посадки корінці пошкоджені, підсохлі. Вони не готові сприймати солі добрив, тому ви можете їх просто обпекти, якщо внесете добрива. Навіть восени коріння продовжує рости, тому через місяць, там, наприклад, якщо ви висадили рослину в жовтні, то вже в кінці листопада ви можете внести осіннє добриво, яке поступово на протязі зими і ранньої весни буде діяти. Обов'язково потрібно мульчувати. Шар мульчі має бути влітку 5 см, а на зиму до 10 см, щоб запобігати і випробуванню вологи, перегрівам, взимку переохолодженню. Іноді під мульчою, під хорошим шаром мульчі ґрунт не промерзає і коріння не ушкоджується.